пам'ятайте, нас були на Паларда. І залить. Дивіться. Не треба делать. Сколько можно помыть? Еще мені потрібні доски, щоб вилучити бомбу на мене ще раз завжди. Давай, карта, речи, заоружайся. Ще 5 часов це буде 5:55. 5:53 на мене нападуть. Так, кам'яний холодний. А тут 15. Тут 15. Думаю, тут буде більше дерева. На що я взяв желізо? Почекайте поки що. Ось я вже загрузила. Чекайте. Думаю, ми підемо сюди. Давайте пішли. У мене ще є енергія на назад. 26,26 це жизнь повна. Вийти. Поки що 11 ранку якраз. Буде світленько. Надіюсь, тут не буде там цех. Як я помню. Рощ. Зелена зона, нормально.
Чи я що це вже був вип? Тут. Я реально хочу спать. Там ще є. Ничего. Скільки 4. Так, чекай. 2 стака нормально. Нафиг я не допишу на мастера. Вибогівлі от голод. Ясно. Тільки в нас заспавнився, та й зразу поїв. Давай, ріж. Я від голоду давно не помер. Я взагалі їсти не люблю. Ось печенька. Так, взять все. Надеть. Надеть. І це зараз ще раз. Оп. Так, давайте вже скрафтимо цей стол. Опять. Другий раз. 5.25.
полотницький стол. Поставить. Опа. Закрыть. Дерево. Капетик сюди. Ще й камінь треба. У мене камінь мало, да? Скільки тут? Камінь у мене 9. Капець. Мені тільки стіни треба улучшити. А ловушок у мене взагалі нема. Так треба стречь. Не сюди. Сюди. На посидеться. Не, треба пожар. Сейчас будет. Наклоняй сюда. Сюда, сюда. Я поки що зі складу, почекайте. Друзі, я зараз зроблю водотворник.
він зроблений. Тут треба, я відео скінчу. Тут треба, цього в мене нема. Капець, цього в мене нема. Це у мене є. Ой, нема. Це у мене є, кажете, досить. Це стільки в мене нема. Що за хрень? Цього нема. От якби не ця от штука, це провод, то я би радіо вже би мав. Ну, наступного уровня, так то я, ну, просто у мене трохи інший код. Окей. Слава Ісусу. Так, тут вже готове. Візьму її з собою. Так, м'ясо є. Кстати, а куди я маю йти? От капець. Так, хто там? Не видно. Нічого не виходить. Я ж пам'ятаю, що в мене виходив цей трюк. Так, ще 3 готово. Час пройшов, я тут їв. Так, скільки вже досі готово? 4. 4, да. Ви уявляєте, як це мало? Тобто досок нема. Не є доски. Блін, куди я їх поставив? Мені ще й камінь треба. Чого я не поставив доски? На тебя. Пожалуйста, давай. Нормально. Треба, щоб... Ні.
нічого не розумію, я не можу почитати. Треба ключі. Думаю, потім трохи почекаємо, коли додому. А зараз ми так. Коли я зараз вийду, то буде 4 хвилини. Це мало. Кубики. Кубики. Ой, якраз зараз. 2, 3, 4. Два, 3, 4. Нормально. Зараз буде 10 уровень. Круто. Давайте поохотимось. А, він нас побачив. Це хто? Бігун. Новий телепортів. Так, він побачив себе, якщо ми. У мене 10, це мало. Я кажется, за камнем йшов. Присядемо. Так добре. Я можу броньку зробити. Йо-моє, круто. У мене є ця штука. У мене навіть кірки нема. Я кірку не взяла. Мені ще ця штука. От дерево, дерево. Камінчик. Тебе що є? Ти. Мене зламали. Блін. Я теж зламався. Тоді дивіться. Ось так зроблю. Ай, тільки не що одне взяв. Ось так от тоді. Ой, блін, пугався. Я умираю. Блін. Капець. А, то ж в мене вода є, от я дурак.
Ні. Скільки в мене переїсти я хочу. Окей. Отак. О, нормально. Давайте підкладемо до оленя. Як він мене бачить? Мене навіть це вже зламалося. Капець. Спасибо. Зробили. Наділи. Капец. Сколько моя игра? Армия. Можно сказать, что некоторые подобия армии существуют до сих пор. Иногда вы можете увидеть вертолет. Сбрасывается. Кстати, грустный. Скільки в мене камнів? 10. Нормально. Тапочки, у мене тапочек вообще там даже нет. И пойдем домой. Реклама, повезло. Так, сейчас. Думаю, це буде можна колокольчик, дивіться, друзі, щоб ми таке зробили так само. І всім пока-пока.